Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Вчора у Рівному почали тестувати інформаційну медичну систему Хелсі. Це програма, яка має поступово витіснити паперові медичні картки і черги під кабінетами лікарів, пояснила завідувачка відділу статистики інформаційно-аналітичного центру управління охорони здоров'я Рівного Валентина Опанасик. З її слів, систему Хелсі з 25 лютого запустили в усіх трьох міських центрах первинної медико-санітарної допомоги. Упродовж кількох днів пацієнтів, які звернулися в реєстратуру, будуть вносити у нову електронну базу. Це дозволить їм записуватися на прийом до лікаря онлайн. Допомагатимуть медреєстраторам консультанти від системи Хелсі. Але записатися самому через інтернет на прийом до лікарів можна буде з 1 березня. 28 лютого роботу Хелсі офіційно мають презентувати у центрі ПМСД «Центральний», повідомив головний лікар закладу Олег Шрам. Вчора у Рівненському окружному адміністративному суді підприємець Юрій Пантелєєв оскаржував рішення виконавчого комітету міської ради щодо встановленого порядку розміщення вивісок. На підготовчому засіданні позивач Юрій Пантелєєв зазначив, що рішення виконкому не відповідає Конституції. З його слів, встановлені міськвиконкомом правила розміщення вивісок обмежують права, тому просить суд про їх скасування. Суддя Тамара Комшелюк озвучила на засіданні клопотання від відповідача Світлани Корнійчук, начальниці юридичного відділу міської ради, про залучення третьої особи. Управління житлово-комунального господарства та міського управління архітектури і будування. Відповідач аргументувала це тим, що саме ці управління затверджували порядок, який оскаржується. На наступне судове засідання, яке відбудеться 20 березня, суд ухвалив залучити треті сторони, зазначені у клопотанні. Рішення прийняті з порушенням норм чинного законодавства, Конституції України, практики Європейського суду, так як вони грубо порушують право на мирне володіння своїм майном. Там є такі пункти, які визначають так звану демонтаж. Цей демонтаж не передбачений ні одною нормою чинного законодавства і тому позбавляє права власності, обмежує право панування, розпорядження на свій розсуд, що грубо порушує також практику Європейського суду, численну практику українську Верховного суду України ще старого і також новоствореного Верховного суду України. Ці два управління мають бути третіми особами, оскільки вони безпосередньо розробляли вказані документи, керуються ними в своїй роботі, і цими документами визначено, що вони є відповідальними особами за виконання вказаних рішень виконавчого комітету. Суд погоджується із доводами відповідача про те, що рішення у вказаній справі може вплинути на права та обов'язки управління архітектури та містобудування, виконавчого комітету Рівненської міської ради та управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Рівненської міської ради, оскільки саме вказане управління є робочими органами, на які покладається ряд завдань щодо виконання спірних рішень. Нагадаємо, порядок розміщення вивісок, який оскаржує підприємець Юрій Пантелєєв, затверджений 13 листопада 2018 року Рівненським міськвиконкомом. За ним кожна вивіска має визначений розмір та розміщення. Також визначений і перелік, за яким не допускається розміщення вивісок. Перший будинок, де зняли рекламу, встановлену без дозволу, знаходиться на вулиці Соборній, 57. Ввечері 27 грудня працівники управління містобудування та архітектури зняли з фасаду 14 рекламних елементів. З того дня більше подібних заходів поки не проводили. Сьогодні в Київському апеляційному суді має відбутися засідання стосовно міри запобіжного заходу Андрію Федорчуку. Нагадаємо, як повідомляв речник Нацполіції України Ярослав Тракало, чоловіка підозрюють у шантажуванні підприємців, відбиранні у них майна, підпалах та побиттях. Андрій Федорчук ці звинувачення відкидає. Чоловіка затримали столичні правоохоронці 13 лютого у Рівному. Печерський суд міста Києва обрав йому запобіжний захід – домашній арешт на 2 місяці. Слідчі з цим не погодилися та клопочуть про взяття підозрюваного під варту. Як повідомив журналістам UA Рівне Андрій Федорчук, судове засідання у його справі має відбутися сьогодні. Наразі у мене все. Ранковий ефір продовжать мої колеги Оксана Жужельська та Іван Трофимчук. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.